Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі ТРК «Броди». Ви дивитеся черговий випуск головного інформаційного Бродівщини. Сьогодні день залізничника, тож для вас, шановні, привітання від головного керівництва району. Шановні залізничники, прийміть щирі вітання з нагоди професійного свята. Галузь, в якій ви працюєте, посідає важливе місце в економіці України, сприяє розвитку усіх галузей господарства та задовольняє потреби кожного громадянина у перевезеннях. Щоденною клопіткою працею багатьох поколінь створюється і тепер примножується трудова справа залізничного краю. У колективах підприємств залізничного транспорту виросло і зараз працює багато справжніх майстрів своєї справи, які у свята й будні, вдень і вночі забезпечують чітке функціонування залізничних артерій. Попереду у працівників залізничного транспорту України багато нових трудових перемог. Бажаємо вам прихильності долі, вагомих здобутків, міцного здоров'я, миру та злагоди в родинах, невичерпної енергії, професійної удачі. З повагою до усіх залізничників голова районної державної адміністрації Руслан Шишка та голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна. У четвер, 6 листопада, у приміщенні «Універмагу» на першому поверсі в продуктовому відділенні відкривається новий магазин «Продукти». Тут ви зможете придбати за цінами від виробника найсмачніші м'ясні та молочні вироби, свіжі овочі та фрукти, хлібобулочну випічку та розмаїтті кондитерські смаколики. У новому магазині «Продукти» великий вибір горілчано-тютюнових виробів, а ще риба та консерви. Тут є все необхідне для розкішного святкового столу. Власники гостину запрошують на відкриття 6 листопада о 10 годині. В програмі «Безпрограшна лотерея». Придбайте товару більше як на 50 гривень, обов'язково отримаєте приз. Заходьте і будьте приємно здивовані асортиментом, ціною та якістю. Універмаг, перший поверх, новий магазин «Продукти». Запрошуємо на презентацію курсів польської мови, яка відбудеться у Бродівській гімназії імені Івана Труша у неділю 9 листопада о 15 годині. Екскурсія бродами для наймолодших громадян. Вихованців Бродівського дошкільного навчального закладу номер 7 «Сонечко» ознайомлюють із найважливішими об'єктами рідного міста, що показують малечам та чи до вподоби така доросла екскурсія дітям. Дивіться далі. Маленькі бродівчани з національними прапорцями ходять рідними вуличками і захоплено розглядають знайомі місця. Звернути увагу на пам'ятник, помолитися у храмі. Цьому навчають п'ятирічок у дошкільному навчальному закладі номер 7. Він дуже гарно писав, світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає. І також Шевченко, дідусь, ми називаємо Шевченка як? Він поет, він письменник, він велика людина, а він ще хто? Такий незвичний урок християнського виховання проводять у старшій групі вихователі Хомен Люба Миронівна, Мандзюк Зоряна Миколаївна та Мельничук Леся Олександрівна. Ми показуємо християнські місця наших бродів. Ми вже побували в церкві Святого Юрія, ми побували біля пам'ятника Івана Франку, в церкві Пресвятої Богородиці, а ще тримаємо маршрут до церкви чесного животворящого Христа. Ми знайомимо дітей з нашим минулим, з нашим майбутнім, з нашим теперішнім. Тому що діти наші дорослі, вже щоб знали все, щоб знали по наші броди. Тому що броди – це дуже гарна перлина нашої української літератури, взагалі нашої України, і взагалі це дуже гарне місто. Дивлячись на реакцію діток, як бачите, їм подобається такі екскурсії, як вони оце все оцінюють? Дітам це дуже подобається, вони дуже гарні, акуратні, активні, тому що вони багато-багато все вже знають, тому що багато прийшли з батьками, але вони ще дуже не зібрані, тому що їм треба частіше такі екскурсії показувати, частіше виводити до пам'ятників, до музеїв, до наших гарних таких місць, таких відповідних. Треба пройти на екскурсію до хліво-пекарні, ми ще плануємо пройти. Ми ще плануємо піти на екскурсію на швейну фабрику, в пожежну частину. Запитаємо діточок. Дітки, вам подобаються такі екскурсії? Так! Підете ще? Так! А хто розкаже, що він бачив, що йому найбільше сподобалося? Ага. Ми були в церкві, йшли молилися. Ми молилися про Матінку Божу, по Юра там, по Андрій там їздив на мотоциклі. Він дуже її любив на мотоциклі. Він по всьому місці їхав.
І він доїхав аж... Діточка, це біля якого пам'ятника ви стоїте? Хто це такий? Тарасу Шевченку. Кобзар. Голосно. Це наш Кобзар, який нас дуже любив. Він малює і нас любить. Або біля тебе стоїть. Гай, а те, ти що ти собі знав? За нього. Що сподобалось? Хотєте. Слава Україні! Героям слава! Діточки, хто ви є? Українці! Якого ви роду? Українці! Давайте голосно закричимо: слава Україні! Героям слава Українці! Під час таких екскурсій рідним містом у дошкільнят пробуджується патріотизм. Це помічають самі вихователі. Тож і не дивно, що на головній площі міста завзято співають державний гімн України. Саме такі екскурсії, уроки християнського виховання виховують справжніх патріотів, свідомих громадян рідного міста, які поки ще маленькі. Йдемо ще далі. Наша мандрівка ще не закінчилася. Я вас хочу завести до церкви Чесного Зухарящого Христа. У Бродах велелюдною ходою відзначили 96-ту річницю проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Ця маленька держава зі столицею у Львові була створена у 1918 році. Тоді в ніч на 1 листопада українці Галичини, Буковини та Закарпаття вибороли незалежність в Австро-Угорщини. Цю українську революцію назвали «Листопадовий зрив», а головними її героями були січові стрільці. Хоча й держава проіснувала менше року, день її проголошення уже через сотню років відзначають як символічний і знаковий. 1 листопада відзначено 96-ту річницю держави, яка була створена на теренах Західної України як європейська держава – Західноукраїнська Народна Республіка. Ця держава створювалась на засадах австрійського права та європейських державних традицій. Крім того, вона була створена та функціонувала в найскладніших умовах з тих держав, які функціонували у 1917-1921 роках. Це була найбільш організована державна формація. Вона створила українську Галицьку армію, яка значно переважала в силі та протистояла навалі. Це наша історична пам'ять, те, що заклало фундамент для сучасної української держави, те, на чому зростало сучасне покоління. Напередодні відзначення річниці проголошення Західноукраїнської Народної Республіки нашим містом пройшла урочиста хода до могили четаря Української Галицької армії Пилипа Гарділевича та його побратимів. Пам'ять борців за волю України вшанували спільною молитвою, яку відслужив декан Бродівської Української Православної Церкви Київського Патріархату митрофорний протоієрей Василь Шира. На знак пошани до загиблих воїнів представники районної та міської влади, громадськості, учнівська молодь поклали квіти до могили та запалили свічки пам'яті.
Під час заходів до присутніх звернувся директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук, відзначивши, що цього року виповнюється 95-та річниця загибелі Пилипа Гарділевича, який поклав своє життя на вівтар української незалежності. Далі без коментарів. Пам'ять борців за волю України, тих людей, які віддали своє життя в той нелегкий час, майже 100 років тому, трошки менше, в період 1917, 18, 19, 20 і 21 років. Це період так званої першої української революції, період перших національно-визвольних змагань. Ми стоїмо перед могилою Пилипа Гардзілевича, читаря Української Галицької армії. В період Першої світової війни, яка почалася у 1914 році, він був на фронті, воював на італійському фронті. Коли почалася тут, на Галичині, на його батьківщині, така листопадовий зрив, або ця революція, листопадовий чин у Львові в листопаді 1918 року, в перший період він був керівником жандармерії української цієї такої жандармерії, яка наводила порядок у Радехівському повіті. Згодом він очолив, коли розгорілася українсько-польська війна за Західноукраїнську Народну Республіку, він став сотником. Довгий час він показував звитягу і доблесть у боях з польською армією. У травні 1919 року, отримавши відпуск, він приїхав в рідне село Синків, тут на Радехівщині, де захворів на тиф. Це важка хвороба, від якої в той період помирало дуже багато людей. І саме якраз цей період, наприкінці травня, ці території, наш край захоплюють Радехівщину, Врідщину, захоплюють поляки. І якраз застають цього офіцера української армії якраз в стані хвороби. Спочатку його не рухали, а згодом, коли хвороба пішла на спад, його заарештовують і привозять в тюрму. За те, що він відмовився перейти на бік поляків, служити полякам, його розстріляли у Бродах. Це сталося 6 липня 1919 року, неподалік, ось тут у лісі, так звана Піщана гора, було урочище, і його розстріляли. Згодом українці поховали його тут, на цьому цвинтарі, серед могил колишніх, біля давнього військового цвинтаря, раніше цвинтаря російської, австрійської, згодом там і польської армії, тут виріс такий цвинтар. І це місце було дорогим для українців. Однак з 19-го року ці землі війшли до складу Польщі. І відповідно, польська влада, вона не дозволяла вшановувати пам'ять цього українського героя. І будь-які спроби увіковічнити, вони переслідувалися і каралися. В документах мені доводилось зустрічати поліційні звіти, які говорили про те, що той чи інший, одного року один чоловік був затриманий і засуджений за те, що він впорядкував цю могилу. Іншого року інший. Тобто українці, незважаючи на всі заборони переслідування, завжди впорядковували і вшановували напередодні 1 листопада цього борця за волю України і всіх його побратимів, які віддали своє життя. І знову, котрий це вже раз, зійшлися ми одній родині, щоб помянуть той славний час, коли в ефіру батьківщині себе принесли кращі з нас. Безстрашні наші усусуси,
встають на прюк, ідуть у бій. Листопадовий зрив зворушив наш рідний край, як буревій. У синьо-жовтих кольорах, у листопади незабутній, ти свій залишив нам завіт, що волю мусимо здобути, щоб дочекатись кращих літ. Жовкле листя, сіре небо, осінній вітер, листопад. Оскільки спогадів далеких до нас вертається назад. О незабутні листопади, прийдуть літа, прийдуть віки, а ти стоятимеш над нами, як тінь Господньої руки. Був зунь, це злете у блакить, віднайдена дорога, і кожна втрата нас болить, і тішить перемога. Буремний час, як у вікно, дивлюсь, а він не гасне. Нема минулого, воно завжди, завжди сучасне. Живи та міцній, українська держава, вмирали у битвах мільйони борців, щоб стяг синьо-жовтий піднявсь величаво над Києвом вільний весь вік майорів. Утікайте, москалі, з української землі. Забирайте автомати і вертайтеся до хати. Це є наш родинний дім, і не місце тут чужим. Ми вас навіть не лякаємо, так, культурно виганяємо. Якби ви знали до кінця, чим дихає земля оця, з могил тут мертві можуть встати, щоб Україну захищати. Тут душі славних козаків, всіх наших прадідів, дідів, повернуться назад із неба, як виникне така потреба. Жінки і діти тут повстануть, за Україну грудьми встануть. Тут ріки вийдуть з берегів, щоб потопити ворогів. На захист нашого народу тут встане Бог і вся природа. І кров'ю скраплена земля, і не допустить москаля. Запам'ятайте, злі люди, земля ця вашою не буде. Її ми в силі захистити від вас, московські бандити. Бо ми давно вже не раби, не завойовники, як ви. У нас є гідність, честь, ідея. Ми в бій готові йти за неї. У нас мета одна, єдина, велика, сильна Україна. Ми боремось далі за волю, за право. Щоб нині твій час, Україно, настав. Живи та міцній, наша юна держава, у колі сусідніх свобідних держав. Ця подія сколихнула приспану десятиліттями мрію нашої нації про відновлення української держави. А її герої, тисячі молодих людей, залишились у пам'яті українців, як символ незламності духу. Їхня самопосвята та відвага служать нам взірцем для наслідування. Нинішнє покоління запричастилося величу наших предків, ставши гідними спадкоємцями в захисті нашої держави. Районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей звертається до усіх, хто має змогу допомогти і вміє в'язати шкарпетки. Наші військовослужбовці мерзнуть на сході. Найпроблемніше питання – забезпечення теплими шкарпетками. У штабі самооборони є багато в'язаних шаликів, які потрібно розплести і зв'язати шкарпетки для вояків. До кінця тижня потрібно зв'язати ще 20 пар. Велике прохання відгукнутися і тим, хто вміє в'язати, і тим, хто має змогу допомогти, і хто має старі в'язані речі. Захистимо бійця, врятуємо Україну! Районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей звертається до власників аптек. Сьогодні військовослужбовці в холодних окопах потребують протизастудних, противірусних засобів та вугілля.
Бродівські каратисти знову кращі не лише в Україні, а й серед закордонних спортсменів. Так, на останніх змаганнях, що проходили на Київщині, бродівчани традиційно посіли призові місця, попри те, що їх тренер Ігор Сосновський повіз на змагання початківців, наймолодших каратистів. Запрошуємо на презентацію. До 25-річчя виходу Української греко-католицької церкви з підпілля комісія мирян Сокальсько-Жовківської єпархії з її керівником отцем Ярославом Цариком та парафія храму Воздвиження Чесного Животворящого Христа Господнього при участі Центральної районної бібліотеки, спільноти матерів молитві, районного народного дому та Бродівського історико-краєзнавчого музею презентують книгу-трилогію сестри Василіанки Володимири Максимів «Галицький рід». Актуальність цієї книги уже відзначили львівські науковці. Тепер має можливість бродівська громада. У книзі, на прикладі галицької родини дзвоників, сестра Володимира описує знакові події 20-го століття – від 1914 року і до сучасності. Йдеться про долю українців, котрі зазнали репресій, поневірянь, депортацій, про учасників національно-визвольних змагань, січових стрільців, воїнів повстанської армії. Національно-визвольна війна продовжується, що бачимо із сучасних подій. Тому книга сестри Володимири спонукає ще раз заглибитися у нашу історію, щоб не повторювати її помилок. Найцікавіше про Галицький рід уже на презентації 7 листопада. Приходьте у Центральну районну бібліотеку о 12 годині. Дев'ятого листопада у районний народний дім на благодійний вечір у світлицю маминої пісні запрошує народний ансамбль народної пісні «Криниченька», керівник Наталія Ковальчук та народний ансамбль народної музики «Гоп зі смиком», керівник Ігор Теслюк. Початок дійства о 15-й годині. В цей час буде працювати виставка-продаж робіт талановитих митців нашого міста. Усі вилучені кошти будуть передані на потреби вояків АТО. Початок самого концерту о 16-й годині. Служба охорони праці повідомляє, що протягом 9 місяців цього року в Бродівському районі в побутових умовах сталося 1551 нещасний випадок невиробничого характеру, травмувалося 1567 громадян. З них потерпіло 259 дітей віком до 14 років. Згідно класифікатора подій, що призвели до нещасного випадку протягом 9 місяців, основні причини травмування – випадкові падіння – 882 випадки. Випадкова дія механічних сил – 517, вбивство чи нанесення ушкоджень іншою особою – 57, дія, передбачена законом та військовими операціями – 6. 88 потерпілих при дорожньо-транспортних пригодах, яких троє громадян загинуло. Найбільше занепокоєння викликає ріст смертей внаслідок суїциду. 7 громадян нашого району, взявши важкий гріх на душу, звели рахунки життям через повішення. Двоє втопилося, троє загинуло в дорожньо-транспортних аваріях. Двоє отруїлося алкоголем, троє загинуло від рук злочинців. Решта 7 загинули при невизначених обставинах, за якими ведеться слідство. Травм, пов'язаних з виробництвом, інформує Служба охорони праці 2. Ми повернулися. Із цією виставою приїдуть у Броди актори Львівського театру «Мета». Показ приурочений 25-літтю виходу з підпілля Української греко-католицької церкви і розповідає про репресії, що їх чинив супроти церкви радянський режим. Сценарій створено на основі свідчень греко-католицьких священників, які зазнали переслідувань. Використано фрагменти протоколів допитів та репортаж отця капелана, який був в зоні АТО. Уже 35 років театр «Мета» на сцені, втім у Броди приїдуть вперше із захоплюючим прочитанням життєписів репресованих священників. Комісія мирян Сокальсько-Жовківської єпархії на чолі з отцем Ярославом Цариком та парафія храму Воздвиження Чесного Животворящого Христа Господнього запрошують на виставу усіх парафіян Брідських церков. 8 листопада, 16-та година, районний народний дім.
Ці страшні дні стали днями єднання церкви і всього українського народу, незалежно від конфесії та віросповідань. От бачите, хіба не даремно їх нищили? Шкода, що не до кінця. А пам'ятаєте ту страшну ніч? Ха! Розсвітай, моя музико! Старайся, шоу, тихо, цього Бо ясно воскип носитель темного світла. І дошукаваю келих одеролевих струн. Розсвітай, моя музико. Наливайся шалом для танцю на загарища. Бо ясно воскип носитель темного світла. І дошукаваю келих одеролевих струн. Бродівський об'єднаний районний військовий комісаріат продовжує відбір кандидатів на військову службу у резерві у військові частини А0284 міста Львів, А0998 міста Яворів, А2595 міста Броди та інші військові частини Збройних сил України. Служба у військовому резерві запроваджується з метою планомірної підготовки резервістів для комплектування Збройних сил України та інших військових формувань особовим складом у мирний та воєнний час шляхом набуття та підтримання в належному рівні вмінь і навичок за військово-обліковою спеціальністю. Громадяни України в добровільному порядку можуть бути прийняті на службу у військовому резерві Збройних сил України та інших військових формувань. Для цього вони мають пройти професійно-психологічний відбір за станом здоров'я, бути придатними до служби у військовому резерві та відповідати встановленим вимогам проходження служби у військовому резерві. З особою укладається контракт про проходження служби у військовому резерві відповідно Збройних сил України або інших військових формувань. Особливості проходження служби у військовому резерві в тому числі виконання резервістами обов'язків служби у військовому резерві визначаються Законом України про військовий обов'язок та військову службу та відповідними положеннями про проходження громадянами України служби у військовому резерві. Резервісти не належать до зайнятого населення України і мають право відповідно до законодавства про зайнятість населення бути визначеними безробітними та зареєстрованими у Державній службі зайнятості як такі, що шукають роботу, готові та здатні приступити до підходящої роботи. На службу у військовому резерві осіб офіцерського складу приймаються військовослужбовці, які закінчили вищі військові навчальні заклади та яким присвоєно військове звання офіцерського складу. Офіцери запасу, які не досягли граничного віку перебування на військовій службі. Проведення професійно-психологічного відбору кандидатів для прийняття на службу у військовому резерві здійснюється шляхом вивчення особистих якостей, перевірки фізичної підготовленості, проведення психологічного відбору, організації медичного огляду. З питань відбору на службу у військовому резерві можна звернутися у Бродівський об'єднаний районний військовий комісаріат за адресою місто Броди, вулиця 22 січня, 16. Телефон для довідок 032 66 253 76. 253 76. Що ж, на цьому закінчуємо сьогоднішню передачу. Дякуємо усім за увагу і за довіру. Зустрінемося з вами завтра о 19 годині. Усього вам доброго!